Жителька Харківської Салтівки Світлана Логвіна переїхала до Олександрії на початку березня 22-го. Жінка має 25-річний лікарський стаж, тож роботу на новому місці проживання знайшла майже одразу після переїзду. Так як я робила на швидкої медичної допомоги, у мене стояв питання, чи тут устроїтися на швидку, чи десь в стаціонарі. До швидкої я не дійшла, а проходила мимо больниці, тому що дому, в принципі, ось там, рядом, через дорогу. Проходила, видела відділення на екстреній медичній допомоги. Думаю, значить, тут можуть нуждатися во мені. І обратилась, дуже дякую адміністрації нашої лікарні, що мене прийняли в свій колектив. Лікар – одна з найбільш потрібних професій на ринку праці. Тому майже всі медичні працівники з числа внутрішньопереміщених осіб, маючи досвід та відповідну освіту, знаходять роботу. Взагалі, за останній рік фахівці з вищою освітою в більшому попиті. Медицина в нас постійно є вакансії лікарів, і у нас значно зросла кількість заявок для людей з вищою освітою. Це і вихователі, це енергетики, це механіки. Актуальними на ринку праці залишаються робітничі професії. Їх кількість дещо зросла за рахунок релокованих підприємств. Втім, з лютого минулого року майже на 600 збільшилось і число людей, які шукають роботу. Це внутрішньо переміщені особи. Тож на одну вакансію на сьогодні претендує 3 безробітних. Для ринку праці Олександрійського як сільськогосподарського регіону характерна сезонність. Найбільша кількість вакансій у нас була заявлена в лютому. Лютий, березень, ну це логічно, сільгоспідприємства укомплектовувались на сезон і була більша кількість вакансій. Зараз трішечки зменшилося, але це все актуальні вакансії, які постійно оновлюються і є пропозиція. Торік були відновлені або почали діяти нові державні програми з підтримки роботодавців, які працевлаштовують робітників за направленням центру зайнятості. Він має право на відшкодування 50% витрати на оплату праці або відшкодування єдиного внеску. Продовжує діяти програма по отриманню або по відшкодуванню заробітної плати за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб за 2 місяці. Відшкодування вже отримали 85 роботодавців, які взяли на роботу переселенців. При цьому не обов'язково, аби такий робітник перебував на обліку у центрі зайнятості, а таке звернення можна зробити через портал «Дія». Втім, не всі роботодавці поспішають офіційно працевлаштовувати переселенців, аргументуючи це можливим від'їздом. Світлана ж поки не планує залишати Олександрію. Поки я не планую, тому що ще ж війна не закінчена. І у нас там дом же ж розрушен малеха. Не сильно, но побиті окна, і по стіні трещина, і все. Коротше, там багато ремонту, все, жити там поки нема де. От тут хоч родичі є. Крім підтримки переселенців та роботодавців, зараз держава у сфері зайнятості пропонує ваучери на навчання тим, хто шукає роботу, і мікрогранти на започаткування або розвиток власної справи підприємцям. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN.